днями у Смілі провели навчальний семінар для підприємців Сміли. Захід організували в рамках програми розвитку малого та середнього бізнесу, що діє на тернах Черкащини. ФОПів, представників громадських об'єднань, різних установ та організацій, переважно це бухгалтери та кадровики, запросили в міський будинок культури, де на них чекали роз'яснення нововведень у законодавстві, що вже є діючими, і тих, що незабаром мають набрати чинності. Захід організовує департамент регіонального розвитку Черкаської обласної адміністрації в партнерстві з Смілянською міською радою та державними органами Черкаської області. Загалом в цьому році це вже йде п'ятий захід, який проводиться в територіальних громадах, і ще серія заходів передбачена цієї осені в Золотоноші, в Тальному та Шполі. Чому ми проводимо такі заходи? Ну, на сьогодні, як нам всім відомо, дуже багато змін вводиться в законодавство, які стосуються карантинних обмежень, які стосуються і нововведень по, зокрема, податковій звітності, по веденню електронних лікарняних, тому найкраще це зустріч один, скажімо, на один з громадами і обговорення цих питань. Розпочали зустріч з проблемних питань відкриття, закриття ФОПів, фінмоніторингу та об'єднаної звітності. Не оминули увагою і є лікарняні, що активно почали видавати з 1 жовтня. Виконувачка обов'язків начальника Смілянського відділення Фонду соціального страхування надала роз'яснення щодо оплати електронних листків непрацездатності, як фізичним особам-підприємцям заявити електронний листок непрацездатності особисто або який виданий найманому працівнику, як віднайти є лікарняний в системі, а також акцентувала увагу на тому, як визначити первинний чи продовжений лікарняний листок, розповіла про терміни заявлення листка непрацездатності, порядок розрахунку тощо. Щоденно надходить до 30, а то й більше заяв розрахунок від страхувальників, і в кожній заяві розрахунків по 40, по 50 листків непрацездатності. Тобто кількість їх дуже велика, кількість їх зростає щоденно. Через те, що зараз лікарняні листки виписуються електронні на менш короткі терміни, для того, щоб людина могла більш вчасно отримати свої виплати. Якщо раніше лікарняні виписували там на 10, 12, 15 днів, то зараз їх виписують і по 7, і по 5, і по 3 дні продовжені листки. Тобто це не ті листки, які оплачує підприємець або підприємство, а це вже ті листки, які оплачує фонд соціального страхування. І значно росте в нас захворюваність зараз. Захворюваність на ковід зростає з кожним днем, скажімо так. Представникам бізнесу вкотре наголосили на важливості дотримання санітарно-гігієнічних та протиепідемічних вимог на період карантину, пов'язаного з гострою респіраторною хворобою COVID-19. Як ми знаємо, що ми вже з 23 вересня знаходимося в жовтій зоні епідемічної небезпеки. Відповідно, дещо жорсткішими стали вимоги до роботи як суб'єктів господарювання, так і до громадян, їхні відвідання, їхні переміщення, їхні дозвілля. І, відповідно, вже на сьогодні 13 областей України переходять в червону, найближче вже 13 областей буде в червону зону. Звичайно, ми знаємо неминуче, що колись буде і наша область. Там на сьогодні прописані і такі обмеження, так що треба бути готовим до цього, треба знати їх для того, щоб уникнути будь-яких непорозумінь з контролюючими службами. На сьогодні контролює дуже жорстко ці питання Національна поліція, Національна гвардія України, Держпродспоживслужба. Ми практично щоденно, в щоденному режимі, в вихідні дні, в святкові проводимо моніторингові перевірки, як з працівниками поліції, так залучаємо засоби масової інформації стосовно перевірок дотримання протиепідемічних заходів на тих чи інших об'єктах, які надають послуги з обслуговування населення. За літо, коли в нас була зелена зона, навіть люди подумали, що взагалі в нас карантин закінчився і взагалі забули, що в громадських місцях на період карантину, встановлено законом, ми повинні користуватися засобами індивідуального захисту, тобто масками, користуватися масками. На сьогодні, перевіряючи об'єкти, ми повертаємося до цих прописаних істин, говоримо елементарні речі стосовно застосування, носіння, як працівниками закладів обслуговування, так і відвідувачам, засобів індивідуального захисту, тобто масками, які прикривали ніс і рот. Дотримання соціальної дистанції, тобто не скупчуватися в місцях можливого скупчення, дотримувати соціальну дистанцію у вигляді 1,5 метра.
це користуватися антисептиками, це взагалі уникати якихось таких невиправданих ризиків стосовно відвідування якихось концертів, де дуже багато накопичуються людей, тому що на сьогодні це основні умови, які передують поширенню, причому дуже стрімкому поширенню коронавірусної інфекції, і ми маємо на сьогодні заповнені ліжка. У нас в Черкасах кожного дня міняється, тобто не вистачає, вже на сьогодні не вистачають ліжок, тобто ми самі можемо створити таку ситуацію, що опинимося в такому колапсі. Представники податкової інспекції нагадали учасникам семінару, що заборонено підприємцям, котрі не спрощені системі оподаткування. За яких умов підприємець може позбутися спрощеної системи оподаткування, які дії необхідно вчинити при зміні чи розширенні видів діяльності тощо. Також, що надзвичайно важливо, присутні могли вільно задати запитання спікерам і отримати вичерпну відповідь фахівців. Загалом департамент регіонального розвитку в рамках програми розвитку малого і середнього підприємництва на 2021-2025 рік проводить і інші активності, які стосуються розвитку малого підприємництва в області. Зокрема, це круглі столи, на яких розглядається ряд питань щодо змін трудового законодавства, щодо інформації, яка стосується приватизації, оренди державного майна, а також у нас створені спеціальні соціальні ресурси, це платформа для бізнесу в Черкаській області, на якій можуть кожен представник бізнесу або бажаючий в майбутньому займатися підприємницькою діяльністю, ознайомитися із тими нововведеннями, які його можуть спіткати, скажімо, на шляху підприємницької діяльності. Крім того, ми пропонуємо активності і іншого характеру. Це навчальні курси, це можливість розказати про свою справу. Тому дуже добре, коли бізнес слідкує за новинками, за новаціями, які йдуть, скажімо, від державних органів влади.